Yesterday we ugly. Yes, it's sad. Мандаринок. А, мандаринки. Точно хочется мандаринок купить. Мандаринок без зараз. Я, до речі, ще тут не пробувала мандаринки. В Іспанії смачні, тут потрібно попробувати. Спробувати мандаринки. Мандаринки. Ну, головне, щоб сусіди не жалувались пахом. А то звичайно сумую. Звичайно, що зараз. Звичайно, що ти сумує такою. Ну, не так, але часто. Так мені особливо, коли подруга щось кидає там, чи щось бачу, я така, блін. Така думаю, йо-йо. Хочеться, хочеться туди. Я такий думаю, що у кожного таке є. Донечин, привіт. Thank you for your compliment. Thank you. А якщо я отак от зроблю? Ну так, ви вже мені нагадали. Зараз звук нормальний, не такий, як тоді був. Кращий. Всі в якомусь очікуванні, що буде з весною, думаю, що буде. Ну, я думаю, що все почне налагоджуватись. Ну, це ж не може тривати декілька років, ну як на мене. Хоча, не знаю, вже ні на що не сподіваюся. Ну, я сподіваюся на краще. Але я просто пам'ятаю, що всі думали, що це один тиждень і все закінчиться, два тижні і все закінчиться. Знаєте, місяць все закінчиться, два місяці все закінчиться, півроку і все закінчиться. А тут, ну, реально, скоро, от зараз в Україні, перше число. Так, і через 23 дні буде рік. Рік. Камон. Хто слушає? Я ж показала, Дімон. Я взагалі, я люблю їсти паличками. Я люблю все їсти паличками. От, але я просто показала тип людей, котрі їсть білкою. Все. Привіт. Дякую. Лютий, а чого лютий буде гарячим? Чого ти так пишеш? В якому сенсі? У тебе потепління чи що? Чи що ти маєш на увазі, Макс? Хочеться просто, щоб це вже швидше закінчилося і не страждав ніхто. Хто їсть суші палички? Ну, я люблю їсти паличками все. Я навіть колись пюре їла паличками. До потепління? Ні, ну що ви маєте на увазі? І, якщо чесно, я повод іскала літом, а зараз взагалі повод не іщу. Я бачу. Помітно по коментах на стримах. А, все, окей, зрозуміла. Ні слова більше. Пюре їсти? Ну, звичайно, береш палички і все можна їсти паличками. Я ж кажу, у мене був період, коли я їла все паличками. От, знаєте, мені було смачно. От смачно їсти паличками. От моїй бабусі смачно їсти ложкою, все, навіть макарони. А мені смачно їсти паличками було. Та ну, Маха, то просто черговий привіт. І все. Чао. Чао.
Thank you guys for your subscribing. What are you doing? Italy. What are you doing in Italy? Visit my family. My family live in Italy. My mom live in Spain. And these 3 weeks I'm being in Italy, I'm going to Spain and like that. Because I really miss it. We can't see with my mom 1 year and with my family more time to we can't see. Whiskey. Ну вот, вы же, знаешь, по эфиру. Cheers. Спустя почти год вчера увидел друга, вернулся с Красногоровки, может. Можешь загуглить с Красногоровки. У меня такая знакомая назва в голове крутится. Я зрозуміла приблизно, да. І як він? Почувається. Друзі, дякую за 4 лайків. А що ви такі активні сьогодні ввечері з полайком? Нормальний вес ребенка 3,5? Нормальний. Але я була 4,900 чи 4, не пам'ятаю. Hi, hello. How are you? Make a крошка today or not? I remember that. Рокі він взагалі спить і лапками бігає. Під 100? Під 100, коли народився? Ось це переманно, я думаю, що воно буде саме з керовоградом. Я, до речі, в дитинстві думала завжди, я в дитинстві завжди хотіла відвідати Кіровоград, тому що я Кіра, і думаю, блін, місто називається в честь мене. Мені потрібно туди з'їздити, але ніколи там не було. Палку сні носить, 100%. Ні, він її не носить. Якщо він знаходить палку, то він її на маленькі шматочки розрізає. От, припустимо, в нього вдалося занести палку в будинок, в квартиру. І він цю паличку розрізе на маленькі частинки. І от все це, що залишилось від палки, мені потрібно прибрати. Тому що воно все розкусане на такі маленькі шматочки. І я потім ходжу отак от, якщо я там не побачила, що він заніс палку. І я ходжу по всій кімнаті, збираю ці шматочки від палки. Це насправді така проблема. Я не знаю,